Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про паркування у Дніпрі. В нашій студії начальник інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради Володимир Бацун. Вітаю вас. Доброго дня. Володимир Бацун – начальник інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради. Закінчив Національний гірничий університет за спеціальністю економіка підприємства та Дніпровський регіональний інститут державного управління за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Одружений. Улюблена страва – олів'є. Хобі – спортивна рибалка. Як давно ви стали начальником? Започаткування інспекції? Так, я створював цю інспекцію. А скажіть тоді, які результати роботи інспекції маєте на сьогодні? От вже 19-й повний рік вона пропрацювала і вже майже половина 20-го року. Ну, щодо організації інспекції та її роботи, хотіли б відзначити те, що інспекція – це на сьогоднішній день єдина інспекція в нашій країні, яка повністю виконує функції, покладені на неї, згідно законодавства. От, за 2019 роки і 2020 роки, тобто ми створили інспекцію, інспекція зараз працює в повному штаті. От, головною задачею інспекції це є контроль за паркуванням транспортних засобів на території міста. А який склад інспекції? Хто працює взагалі? Яка кількість співробітників? Ну, зараз в інспекції співробітників працює 90 одиниць. От, із них 45 інспекторів з паркування. Безпосередні обов'язки інспекції – це притягнення водіїв до адміністративної відповідальності за порушення правил паркування. Які основні порушення, за які притягуєте? Ну, основні порушення, які покладені на інспекцію, це безпосередньо, в першу чергу, це зупинка транспортних засобів на пішохідних переходах, це зупинка транспортних засобів на зупинках громадського транспорту, це зупинка транспортних засобів, які перешкоджують руху пішоходів, це, ну, в принципі, три таких основних порушення, на яких ми звертаємо в першу чергу увагу. Ну, потім також ми притягуємо до відповідальності там, за зупинку під знаком 3.34, от, паркування на тротуарах з порушенням, паркування на зелених зонах з порушенням. Це основні. Ну, також на інспекцію покладені зобов'язання щодо контролю, да, оплати паркування на майданчиках для платного паркування. Зрозуміло. Година паркування у Дніпрі коштує 15 гривень. Чи вважаєте ви цю ціну економічно обґрунтованою? Ну, я можу сказати лише своє бачення. Розумієте, що в місті Дніпрі у нас з кожним роком з'являється все більше і більше автомобілів. Інфраструктура міста, вона, ну, не передбачає, да, створення там якихось паркінгів, тому що центральна частина, яка більш загружена, вона вже має досить плотну застройку. І, допустимо, там торгові центри або офісні центри, які будуються нові, вони, звісно, передусмотрені там паркінгами або підземними, або там на паркінгами, які знаходяться на криші. От. І машин з кожним роком не менше, а з кожним роком їх ну, стає більше. Все більше і більше стає. Так, і розумієте, щоб розгрузити центральну частину від машин, ми нікуди не дінемося від платних майданчиків для паркування. Це саме такий механізм, який може
обмежити кількість заїзду автомобілів саме до центральної частини міста. От. Якщо в першу чергу, коли розглядалось питання щодо організації майданчиків для паркування, то прорабатувались міста, які більш цього перегружені транспортними засобами. Для того, щоб зробити там платне паркування, для того, щоб машини менше заїжджали. Тобто, хто хоче платити, він може заїхати, заплатити і стати там на майданчику для паркування. А хто там не має можливості або не хоче за це платити, він може стати на квартал далі і оплатити це, ну, не платити за паркування, а просто там до центрального проспекту з другої вулиці спуститись просто вниз. І таким образом, таким чином не заїжджаючи в центральну частину міста і не створювати там скопичення великих транспортних засобів. Також в торгових центрах, як ми бачимо, передбачені там, тут же Мосіті торговий центр, передбачені міста для паркування, там дворівневий паркінг знаходиться. Ну, якщо ми заходимо на цей паркінг, то цей паркінг завантажується не більше, ніж на 50%. Тобто, в першу чергу, платні майданчики – це прививання водіїв до культури і правильного паркування. А які штрафи за те, що водій припаркувався на платному майданчику та не сплатив штраф? Якщо водій припаркувався саме на платному майданчику для паркування, то штраф законодавством передбачений це в 20-кратному розмірі від тарифу за паркування. Якщо тариф за паркування у нас в центральній зоні 15 гривень, то, звісно, в 20-кратному розмірі штраф за неоплату паркування 300 гривень. От. Ну, також законодавством передбачено пільги, якщо водій може сплатити 50% штрафу в перші 10 днів. Тобто, якщо це 300 гривень, то в перші 10 днів цей штраф можна сплатити у розмірі 150 гривень. Про це ви також сповіщаєте водіїв, так? Повідомлення, яке ми залишаємо під лобовим стеклом автомобіля, там це, звісно, прописано. Там повністю розписана вся інформація, і також про 50% цих прописано. Ну, і також там реквізити, куди оплачується цей штраф. Окрім ось цієї квитанції, яку залишають, я так розумію, інспектори на лобовому склі автомобіля, ще якась інформація приходить саме до водія чи ні? Дивіться. Бо ми всі розуміємо, різна погода може бути, цей листочок може кудись відлетіти. Дивіться, те, що оставляють інспектори з паркування повідомлення, воно так і називається – повідомлення. Це повідомлення, що водія буде притягнено до адмінвідповідальності за порушення правил там, паркування чи несплату там, на майданчику для паркування. А потім ми формуємо цю постанову. Уже ми заходимо, у нас є доступи до бази на ЄС, це реєстр власників транспортних засобів. Ми встановлюємо власника транспортного засобу, безпосередньо інспектор складає постанову про притягнення до адмінвідповідальності, і ця постанова відправляється заказним листом на адресу власника транспортного засобу. Так що, ну, якщо навіть цього повідомлення не було під лобовим стеклом, то на адресу реєстрації власника транспортного засобу прийде заказний лист безпосередньо з самою постановою. А як багато безкоштовних парковок у місті залишилось? Бо люди теж скаржаться на те, що все більше стає платних паркувань. Коли ми проводили аналіз спочатку, то ми в центральній частині міста нараховували близько 12 тисяч паркомісць. Зараз 3 тисячі паркомісць, вони платні, а остальні 9 тисяч, вони безплатні. Ми маємо відеозапитання від нашого глядача. Він не згоден з штрафом за паркування на платному майданчику. Тож давайте подивимось, дуже хочеться від вас отримати пояснення.
Год назад я был оштрафован за то, что я не оплатил стоимость парковки 15 гривен. Дело в том, что когда я подъезжал к этому паркоместу, я не увидел знака, который обозначал бы платную парковку. Он был, как оказалось, закрыт листьями, это во-первых. Во-вторых, этот знак не соответствовал постановлению Кабинета министров Украины 2009 года, на основании которого вообще все платные парковки могут быть организованы. Более того, на месте не оказалось паркомата, хотя потом в судебном заседании они принесли акт о том, что паркомат передавался, и он якобы на этом месте работал. Учитывая то, что парковка платная обозначена лишь синей полоской и наличием, дай бог, паркомата, почему они считают, что этого достаточно для того, чтобы считать паркоместо, парковку эту платной? Если в соответствии с правилами дорожного движения, платная парковка обозначается целым рядом знаков. Это и знак П, это и вот это внизу монетки, это и время, с какого по какое она должна быть считаться платной, это телефон компании, которая обслуживает, и название компании, которая обслуживает. У нас в городе я не встретил пока еще ни одной парковки, которая бы была оформлена знаками соответствующим образом. Обо всем этом и много еще о чем я написал в своем исковом заявлении, и я написал в апелляционной жалобе. Суды, в принципе, как бы стали на сторону ответчика и не удовлетворили исковые заявления. Скорее всего, связано это с тем, что они понимают, что не будет в будущем пересмотра кассационного. Оно никаким образом не предусмотрено. И вот у меня вопрос. Почему, несмотря на все это, несмотря на то, что парковка не оформлена надлежащим образом, ваши инспекторы все равно выписывают штрафы? Вместо того, чтобы обратиться в коммунальное предприятие, для того, чтобы парковку вначале оформили соответствующим образом. Володимир, чи знаєте про цю ситуацію? Так, як прокоментуєте? По цій ситуації я поясню гораздо обширніше. Там не конкретно по цьому случаю, а, скажем, наверное, більше для всіх зрителей, щоб вони розуміли. Дело в том, что, смотрите, все парковки, которые у нас оборудованы в городе, они оборудованы полностью. Инспектор, когда приходит на парковку, он проверяет наличие дорожных знаков, потому что дорожный знак ночью могут снять, украсть, сломать. Он приходит, он проверяет дорожные знаки, то есть начало, конец, там, и места там для лиц с инвалидностью, то есть есть ли знак платной парковки, есть ли тариф, есть ли знак оператора. Все парковки у нас, их сейчас, на которых установлены паркоматы, порядка 130 штук, они все оборудованы согласно действующему законодательству. Все эти парковки, все, на них разработаны проекты, схемы организации дорожного движения. Их утвердила эти проекты патрульная полиция. Все они согласованы, все они оборудованы. Инспектор проверяет. Если она не оборудована, то он сообщает об этом в коммунальное предприятие, которое есть балансодержателем всем в парковке. Самое оператору? Коммунальное предприятие. Автопарк. Да, горавтопарк. А уже горавтопарк там сообщает об этом своему непосредственно оператору. Вот, потому что мы к оператору отношения не имеем. Тобто з самим оператором ви не комунікуєте, ви комунікуєте з комунальним підприємством? Так, у нас є балансодержатель, який определений, да, там, рішенням ісполкома, або рішенням сесії горсовета. І ми непосредственно цю інформацію передаємо йому. Якщо інспектор побачив, що не вистачає ніякого знака, він передав цю інформацію, і більше ніяких дій він по цій парковці не производить, він не штрафує. Тобто він там... Якщо немає розмітки. Точно так же він перевіряє роботу паркомата. Если паркомат не работает на этой парковке, то, соответственно, человек не мог оплатить за эту парковку. Он также не начинает проверять оплату парковки на этой парковке. Опять же, если произошла ситуация, кого-то оштрафовали, люди всегда обращаются к нам в инспекцию, и мы непосредственно мы проверяем, если действительно паркомат в этот период, а есть такая возможность проверить, работал он, не работал, мы эти штрафы отменяем, даже если выписали такой штраф. Понимаете, наша задача не наказать за неоплату парковки.
У нас чуть-чуть другое направление нашей работы. То есть наша задача – это работать и приучить водителей не нарушать и правильно парковаться. Вот это главная задача. На парковке мы проверяем парковки на оплату, не оплату. Если вот взять там общее количество штрафов, выписанных там инспекцию, то там порядка 30%, наверное, процентов это за неоплату парковки, а 70% это непосредственно штрафы за нарушение правил парковки. Угу. Вот, то есть мы в три раза меньше обращаем внимание контроль за оплатой парковки, чем непосредственно за самими правилами ПДР. Зрозуміло. Ось саме Станіслав в відеозверненні розповідав щодо того, що необхідно на кожному паркувальному платному майданчику таке облаштування. Знак з монетками, назвою оператора, з часами, в який, коли працює саме цей майданчик. Да, це все є, так? Так, звісно. Навіть якщо немає, то я от навіть от приведу вам от примір такий. Якщо ми зараз вийдемо з вашого там здання, напроти, от ви побачите, стоїть, є парковка, там стоять паркомати. Ну, наші інспектори там не штрафують, тому що там немає дорожньої розмітки. І ми на них просто не заходимо. Там люди просто паркують. Да, паркомати стоять, вони не працюють. Ну, інспектори не заходять на цю парковку, не штрафують нікого. Тому що там вона не оборудована, згідно законодавству. Там нету білої розмітки постановки транспортних средств, там нету синьої розмітки, яка відділяє, як прописано в законодавстві, проїзну частину від пішохідної. Там цього нету. І ми тут, ну, я думаю, ви самі знаєте, ніколи не ходимо і не штрафуємо. От прямо перед вашим зданням. Я не можу сказати. Вона не оборудована должним образом. А объясню даже, почему она не оборудована. Потому что тут нужно проводить дорожное покрытие. Если сейчас там нарисовать, там ям, очень много ям. Вот. Она в проекте, ну, я знаю, она в проекте. То есть тут будет делаться ремонт. Пока ремонт не делается, тут никто никого не штрафует. То есть тут нужно в первую очередь снимать дорожное покрытие, отделять бордюром этот самый, пешеходную часть, наносить новое дорожное покрытие, потому что она вся в ямах, на ней даже невозможно нанести. Ну, тут никто уже, оно не делалось тут уже, наверное, лет 10. И тут, если даже нанести дорожную разметку, она будет вся в ямах, в кочках, этот самый. Якщо є запитання, якщо є спірні питання, наприклад, на такому не зовсім облаштованому паркувальному майданчику. Запитання до інспекторів. До кого звернутися саме тому водію, тій людині? Бо ну, я розумію, що ви не можете бути відповідальним за кожного інспектора, який в вас працює. Ну, смотрите, на самом деле ми у нас налажен контакт з водителями, тобто ми общаемся, у нас дуже развиті там і соціальні сети, і Фейсбуки у нас. Очень мы там активно пользуемся, люди к нам обращаются. Можно даже через тот же Facebook с водителем. Так, у вас есть официальная сторинка. Да, водитель может тоже через Facebook к нам обратиться, может на электронную почту обратиться, он может позвонить на горячую линию в инспекцию. Да, у нас было изначально, когда было звонков как бы меньше там с вопросами, у нас, грубо говоря, сидел оператор на телефоне там отвечал на звонки, мы потом увидели, что он не справляется, потому что звонков, ну, мы каждый раз наращиваем обороты, ну, больше и больше работаем. Мы еще одного посадили, сейчас, я думаю, уже где-то через неделю мы уже запустим горячую линию, где будут непосредственно, потому что, ну, много там вопросов звучит таких от людей, от водителей, что я там оплатил штраф, а отметили ли мне этот штраф? Mm-hmm. Потому что если штраф не будет отмечен, то мы по истечению срока, предусмотренного закона, да, это 30 дней нам на оплату штрафа, мы потом отправляем на Министерство юстиции неоплаченные штрафы, и уже Министерство в принудительном, ну, юстиция в принудительном порядке взыскивает из должника там, в двукратном размере этот штраф. Да, вот. И сейчас вот мы уже запустим, вот вообще у нас будет там полностью все отработано, но на сегодняшний день у нас два человека постоянно отвечают на телефон. И также мы пытаемся отреагировать и там
через любой удобный способ, через который нам водитель обращается, мы пытаемся отреагировать и ответить, ну, на каждый вопрос человека. А як часто взагалі водії не згодні і не хочуть сплачувати штрафи і подають в суд на інспекцію? Як часто смотрите, ми ведемо таку статистику, то есть от если мы возьмём там, допустим, период 19-го года и 20-го года, то у нас получается, за этот период была выписана инспекция в районе там 140 тысяч штрафов. Угу. Вот. То если брать незгодне там то, что люди обратились на нас в суд, это порядка там, ну, наверное, 380 там исков было на инспекцию из 140 тысяч. Вот, это, наверное, там меньше 1%. Тобто дуже маленький відсоток. Да, ну, мы пытаемся, на самом деле, у нас нету задачи наказать человека. То есть у нас большая задача – это человеку дать понять, что, ну, он должен правильно останавливаться, правильно парковаться, он должен понимать, да, быть ответственным и понимать, что своей неправильной парковкой он причиняет там вред другим, да, тем же мамочкам, которые идут по тротуару и на коляске не могут ребенка провести, тем же водителям троллейбуса, у которого троллейбус, он не может подъехать, потому что запарковались в остановочном кармане, те же пешеходные переходы, когда оставляется машина ближе, чем 10 метров за пешеходный переход, и человек выходит из-за этой машины на проезжую часть, и его могут сбить. Да, вот это вот, ну, как бы главная работа нашей инспекции. Головна мета. А скажіть, будь ласка, ось ці всі кошти, штрафи, куди все йде? До бюджету міста? Непосредственно это идет все. Ці 100% йде до бюджету міста. Скільки бюджет отримав за 2019 рік, можливо, є статистика за 2020 рік? Год, то в 2019 году ми тільки починали как бы работать там. Отлаживали, то есть все у нас же работает там, все в автоматическом режиме, то есть мы дошли уже там до полной автоматики. Вот, то за 2010 год до бюджету места надошло 10 миллионов 136 тысяч гривен. И за 2020 год, це, ну, за 5 месяцев 2020 року, це уже надошло до бюджету места 8 миллионов 157 тысяч гривен. Це кошти, які сплачені за штрафи, за неправильне паркування. Всі ці кошти безпосередньо надходять до бюджету міста. Зрозуміло. Якщо грубі порушення правил паркування, то ваша інспекція забирає таку автівку, евакуює, так би так, мовити. Так. Як багато евакуйовано автівок за... Ну, скажу вам так, що хотіли, щоб їх було менше, ну, вони є. А чи стало менше, менше людей стало паркуватися? Менше стало, так. Чи... коли ми починали працювати там, в 2019 році, то там, якщо ви, будемо говорити за там, центральну алею на проспекті Дмитра Яворницького, то есть біля вулиці там Січових Стрільців, то водії там облаштували всю пішохідну зону, були майданчиком для паркування. Там припарковувалось в день біля 90 автомобілів. От, то за перші два місяці цієї роботи ми ці всі автомобілі перестали там паркуватися. От, люди там доходило до того, що люди, там є зупинка громадського транспорту, трамвайна зупинка. І люди, коли трамвай зупиняється, відкриває двері, люди виходили прямо на машини. Чи несе відповідальність інспекція за збереження транспортного засобу після евакуації на майданчику? Так, да, звісно ж, несе. Я, крім цього, скажу, що всі евакуатори, які работают в инспекции, которые эвакуируют неправильно припаркованные транспортные средства, они все имеют страховку, и если даже какой-то нанесется ущерб, то есть страховая там оплатит все эти понесенные ущербы. И непосредственно, конечно же, ну, ответственность мы имеем. Чи безпечно для автомобіля, коли його евакуюють саме на цих евакуаторах, які працюють? Да, конечно, да.
На сьогоднішній, ну, ми коли покупали, ми прорабатували дуже багато как бы, варіантів там евакуаторів різних, із боковою загрузкою, із другою загрузкою. Це саме такі більш безпечні евакуатори, тому що другі, ну, вони можуть там і черкнути десь, і зацепити машину. Коли евакуюють автомобіль, то записують поняті, підписують, підписують. Інспектор составляє акт тимчасового затримання. Хто такі ось ці саме поняті? На самом деле, смотрите, понятих не очень сложно найти, потому что, я думаю, ви, как да, житель города, если вы будете идти, вам будет стоять машина, перекрывать движение по тротуару, то вы легко, наверное, согласитесь быть с понятым. Точно так же вот, ну, инспектора обращаются к людям, когда составляют акт там, тимчасового затримання транспортного засобу, вони звертаються до людей, і люди з радістю... Тобто це звичайні люди, мешканці Дніпра, просто звичайні прохожі. Так, будь-який прохожий, який рухається по тротуару, інспектор до нього звертається, люди з радістю реагують і говорять, що за це спасибо. Тому що, ви розумієте, у нас тут така позиція з двох сторон. Водителі не думають за пішоходів, вот ему лишь бы припарковаться там, где ему надо. Да, была бы возможность, он бы, наверное, в магазин заехал. На жаль. Да, ну это факт, понимаете? Вот, и понимаете, когда человек тут же не может выйти с остановки, то он с радостью подпишет. А когда автомобиль перекрывает движение трамвая, то там у нас три вагона понятых. И люди нам аплодируют, когда мы вывозим, потому что люди по полчаса в пробке стоят. Вот. И это ж было не раз. Вот здесь вот на Дмитра Яворницка и туда возле улицы Баррикадной. Изначально там ну, трамваи блокировались, ну я вам скажу, 2-3 раза в неделю. Люди безответственно бросали там вот на зеленой зоне свои машины, но только он не предусматривает, что... Он перекрыл движение у трамвая, да, и трамваи там стояли в огромных пробках. Сейчас уже, я вам скажу, ну, наверное, там, ну, 9 месяцев, так точно ни одного такого случая не было, чтобы кто-то бросил или перекрыл трамваю движение. А чи взагалі звертаються до вас люди, наприклад, з тим, що... Конечно. Будь ласка, мені заважає ця автівка, вона стоїть на тротуарі. Дуже часто обращаються, і, якщо чесно, я скажу, що ми намагаємося на всі такі обращення відреагувати. Тобто це навіть відбувається там не тільки в центральній частині міста. Є такі ж ну, водителі, які оставляють там возле своїх під'їздах, під'їжджають під під'їздну двері. Мы выезжаем и на массивы, то есть, и, ну, абсолютно откуда бы нам не позвонил звонок, да, вот мы постоянно ездим и отрабатываем эти моменты, потому что, ну, действительно, если там мы где-то и не доходим, да, потому что основная наша это концентрация, центральная часть города, да, потому что, в принципе, все съезжаются со всех массивов, вот, но когда люди к нам обращаются, мы и на левый берег выезжаем, и на Тополь, и на Парус, и на Красный Камень, мы везде выезжаем и пытаемся отреагировать на такие замечания, потому что это действительно, ну, это дискомфорт для людей, которые там проживают в этом районе, мы всегда стараемся на это отреагировать. Дякую вам за розмову. А ми сьогодні говорили про інспекцію з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради з Володимиром Бацом. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сторінці Open TV Media, а також на YouTube-каналі і на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!